И мы начинаем торжественную церемонию открытия. Мы распоминаем о наших властных стадах, срывами на встречи на часовой установке, где-то опускаются свои украинские покрытия. Ну, тебе, девчата, хочу задоволенным привітати вас від команди Харківського центру волонтерів. Дякую за вашу активність, за те, що ви сьогодні всі з нами. Дійсно, програма дуже насичена, ми намагаємося зробити її для вас цікавою. І хочеться, щоб ви проявляли якомога більше активності. І нехай переможе краще. Команда номер 3, просимо вашу представу. Наступна команда, ваша черга. Команда «Справа Огурой». Команда нашого «Закона Дня». І для вас сьогодні будуть показані виступи Дмитра Гурін, керівник клубу «Десант Дніпро». Гей, моя імператрице, прибув я до столиці, щоб прохати черевички для моєї коханої Оксани. Розпочинаємо наше патріотичне інтерв'ю. Вітаємо команду Харківської державної академії фізичної культури. Нас перше питання. Ну і взагалі ми любимо і пишаємося тим, що народилися. Дуже гарна відповідь, дякуємо. Ми любимо нашу Україну за те, що вона має таке велике різноманіття історичних пам'яток. Хто не належить вітчизні своїй, хто не належить вітчизні. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можеш, тільки батьківщина. В якості притаманні справжньому патріоту України. Захищати, любити, цінувати. Вважати свою мову, поважати історію. Оточуючи, які живуть. Чесність, доброта, готовність пожертвувати собою раді блага своєї країни, раді своєї сім'ї, заради своїх побратимів. Також я вважаю, що так, братство. Кожен українець має відчувати гордість за свою батьківщину. Працелюбність, милосердність, відданість своїй державі. Але я вважаю найголовнішим – це саме любов до батьківщини і готовність у любу хвилину саме стати на захист своєї країни. Освіта збереже Україну! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ми українці! Ми любимо свою державу! Я українець, я люблю Україну! Ми українці, ми любимо Україну. Слава Україні! Я люблю Україну за її краєвиди. Я люблю Україну за її традиції. Я люблю Україну за її красивих дівчат. Я люблю Україну за її милозвучну мову. Я люблю Україну за ті можливості, що вона мені надала. Я люблю Україну за її народ. Я люблю Україну за її нескореність. Я люблю Україну за її славетну історію. Я люблю Україну за спів солов'я. Я люблю Україну за її чоловік. Oh,
справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, робимо все для того, щоб наша Україна була щасливою. Я пишаюсь тим, що я українець.